Харьковская область присоединилась к всеукраинской акции, приуроченной ко Дням Европы. Автопробеги, посвященные получению Украиной безвизового режима, прошли во всех областях страны. Флаг Европы активисты из 11 областей провезли от западной до восточной границы Украины в течение 3 дней. Цей прапор розпочав свій шлях з міста Чоп, що знаходиться на заході нашої країни, та закінчиться у СМТ Мілове, це схід нашої країни. Цей прапор передається у режимі естафети серед міст автопробігом та у містах це велопробіг. В автопробеге приняли участие более сотни автомобилистов со всей Украины. Харьковские активисты провезли флаг от границы с Полтавской областью, чтобы передать его участникам пробега из Донбасса. Велосипедисты также приобщились к акции. Вместе с автоколоной они провезли флаг Европы от станции метро «Научная» до площади Свободы. Відчути себе частиною, тих людей, які приєднуються до цієї ідеї, які підтримують. Я хочу, щоб нас бачили і те, що Харків є, наприклад, першою столицею України, це інтелектуальна столиця, це дуже багато молоді, це вищі навчальні заклади, це молодь, яка дасть майбутнє. Це пов'язує Україну, це консолідує наші зусилля задля того, щоб наша молодь, наші діти, вони жили в демократичній державі, щоб ми жили за європейськими стандартами і цінностями. А головна цінність європейських стандартів і тих критеріїв, які є, це свобода і незалежність людей. Акція «Євромарафон» проходила з 17 до 20 мая. Флаг Європи вже встановлений на границі з Росією в поселке городського типу Мілової Луганської області. Тамара Данілова, Олексій Калмик, медіагрупа «Об'єктив».